Айдар Муждабаєв з нами на зв'язку. Вітаємо вас і слава Україні. Героям слава, добрий день. Айдаре, у мене до тебе таке питання. Ну, була ця епопея з вбивством Олексія Навального, і тут близьким зрозуміло співчуття, але я все ж таки говорю не про людське конкретне горе, бо тут у нас свого горе більш ніж достатньо, а про політику. Є багато таких цікавих думок серед людей, яких ми колись знали з тобою в Москві, що, мовляв, от Україна, вона навпаки має якось встановлювати контакти з російською опозицією. Це я слово беру в лапки. Ну, я не знаю, там, щоб спільно боротися з путінським режимом і з російським нацизмом і так далі, і так далі. Твоя думка, от чи є якась перспектива в цьому, ну, взяти собі в союзників відвідувачів дорогих ресторанів в Ризі, в Вільнюсі. Можливо, мій такий, моя іронія перебільшена. Що ти думаєш? А давай, привіт, Романе. Давай взагалі без іронії, а суто практично. З практичної точки зору. І з ким мати справу? Російська так звана опозиція складається з багатьох частин. І більшість цих частин, вона сатирична. Ну, наприклад, це Михайло Ходорковський, Михаїл Ходорковський. Людина, яка так нічого не зрозуміла, абсолютно я не розумію, навіщо з ним спілкуються політики західні. Він ні на що не впливає, він втратив усе, що мав, усі ці організації, які він утримував за власний кошт. І нічого, тобто порожнече. Його можна використати просто з переліку умовного російської опозиції, бо це просто людина, яка в Лондоні щось там в Ютубі говорить. І абсолютно, ну, якби людина досі вважає, що Росія має воювати за збереження імперії, що всі малі народи – це підлеглі росіян, тощо. Тобто нічого тут нового, вже років 500 немає. І він, я просто не вважаю його ектором цієї війни або спротиву цій війні. Перше. А друге – це Юлія Навальна, і, ну, тобто я вже її на перше місце поставив, так автоматично, як глядач, бо вона фронт-вумен зараз цього движу. Це движ ФБК, фонду боротьби з корупцією, який дійсно займає шикарні апартаменти в центрі Вільнюса, двоповерхові, з внутрішніми ліфтами, з фінансуванням якимось там шаленом, якого там ніхто аналогів просто немає. Так опозиція не жила і не живе ніколи, ні день. І тут це просто такого не буває. Ну, звідки вони це беруть, ці гроші, це треба розбиратися. Якщо хтось захоче, це не наша справа. Наша справа в тому, що це за опозиція? Ця опозиція, вона підкреслено не спілкується з іншими частинами, про які ми ще пізніше згадаємо. І це фактично таке королівство. Фактично це там Юлія Навальна, це наслідна принцеса, яка стала королевою, без жодних виборів, жодних там процедур, навіть таких символічних, так? Тобто, навіть якщо казати, що там ми знаємо, що вибори Путіна – це абсолютний фейк і абсолютна маячня з точки зору сенсу, так? І, але вона закликає на них йти і писати там Навальний, і всі вони закликають. Ну, це взагалі цирк. А щодо процедур, а хто обрав її на першу шпальту? Хто обирав пана Волкова, який Вільнюсі цим керує? Хто обирав його? Хто взагалі їх обирав на будь-яку посаду в опозиції? Їх там 100 людей більше. Працює за невідомі гроші. І вони мають свій порядок денний, абсолютно, який не паралельний дійсності, скажімо так. Та, ну, зараз рік тому вони боролися з корупцією в ракетному виробництві Росії, або ще щось робили на кшталт цього. Тобто, з ким мати справу? Я не бачу з ким. Вони не ектори, вони займаються самозбереженням, самофінансуванням і продажем облич своїх, в даному випадку обличчя
вдови Навального Юлії. Ще одна частина – це Ілля Пономарьов, який живе в Україні, має громадянство України і який допомагає тим людям з російськими паспортами, там різні національності є, представники різних національностей, вони воюють на боці України, на боці Збройних сил України, і треба віддати належне. Значить, Ілля Пономарьов, він займається їхньою підтримкою і намагається об'єднати вокруг себе, навколо себе тих, хто хоче їм донатити, підтримувати. Це поки що сльози. Ну, якщо подивитися на всю допомогу Збройним силам, ну, погано допомагають росіяни своїм громадянам, навіть ті, хто проти Путіна, там різні в них, як сказати, ну, різні мотиви не допомагати, але все це відмовки, так? Ми розуміємо, що хто хоче, той допомагає. Якби вони, в принципі, хотіли допомагати, вони б допомагали будь-якій частині ЗСУ, а своїм, типу, в першу чергу, але ні. До одночасно з Пономарьовим, який знаходиться переважно в Україні, на підтримку війська цих підрозділів з російських громадян у складі ЗСУ почав працювати форум «Вільний Свободний», ну, форум «Вільної Росії» на чолі з Гаррі Каспаровим і Іваном Тютриним. Ну, треба віддати належне цим двом людям. Там навколо різні є, але вони ніколи не казали, що Крим – це не бутерброд, вони ніколи жодного там, не знаю, висловлювання не робили не на користь України. Ну, якщо не рахувати цей вираз «хороший русський», який насправді Каспаров придумав. Але працювати це почало без нього, потім він відмовився, сам не вживає цього словосполучення, але воно перекинулося не на тих, кого він хотів, мав на увазі, як людей, які борються, і дійсно там ризикують, дійсно політичні опозиціонери, а це перекинулося на всіх росіян за кордоном, які переважно зневажають Україну, нехтують Україну, мовчать про Україну. Так, я забув згадати, що Юлія Навальна жодного слова не сказала про Україну, вона в принципі, тобто слона ми не бачимо в історії цих часів, просто вона не бачить головного – війни і України. Це взагалі як? Це якийсь полководець Кутузов, який командує сліпий на обидва ока. Так? Ну, я не знаю, це описати. І ось що ми маємо насправді. Більше нікого. А все решта – це підкремльована агентура, типу Юлії Латинін, типу там всяких там кліріків. Ну, це вже такі, як би сказати, блогери, як їх назвати, вони часто роблять усе, щоб зменшити підтримку Збройних сил, вони наклепи роблять на волонтерів, на Аркадія Бабченка, там намагалися ще, на Серненка робити наклепи, щоб не збирали гроші. Тобто самі не допомагають і заважають робити це іншим. Це, на мій погляд, агентура ФСБшна або кремлівські там якісь там прислуга якась, ну а решта там підкремльовані ці Білковські і Латиніни, яких, на жаль, запрошують до українських телеканалів, вони теж абсолютно працюють в дусі і в руслі такої пропаганди, що не треба допомагати Збройним силам, українці якось самі, і вони навіть і взагалом, ну більша частина, принаймні за кількістю цих людей, вона каже, хтось має почати воювати, хтось має почати воювати з ним. Слухай, це якась там певчик. Ти сліпа, чи що, на всі чотири вуха глуха. Воюють вже 2 роки, люди воюють. І в тому числі громадяни Росії. І ви кажете, що хтось має воювати з Путіним. Ну, якщо ви не можете воювати, ви хоча б допомагали тим, хто воює. Але ні. Їхня позиція – це осторонь, так? Осторонь історії, я б сказав, не лише осторонь України. Ось такий огляд. Я не знаю, чи ти погоджуєшся зі мною, може, я когось забув, але ти спеціаліст, фахівець з Росії, краще за мене, там більше залишався на свій страх і ризик, але от моя думка така. Ну, я не буду згадувати прізвища людей, хто з так званої російської опозиції закликали не донатити на Збройні Сили. Ну і, власне, це ж такий крок, як то, такий метод оселеця
не донатьте, бо вони всі крадуть, вони все витрачають на свої там якісь потреби і так далі, і так далі. Але ж критерій він один, що саме не допомагайте Збройним силам. Я хочу про інше запитати. А як ти думаєш, якщо люди, яких досить багато насправді на території Росії, які хотіли проголосувати за Навального, і ось ми зараз маємо це запрошення, власне, для них, щоб вони прийшли на виборчі ділянки, написали в бюлетенях «Навальний». З одного боку, хочеться зразу запитати в тебе, хто ж тоді переможе. І друге питання – ти можеш пояснити оцей феномен, чому, власне, і Навальний отримав найбільшу критику за життя, поки його не посадили, а потім не вбили, за те, що він всіляко уникав слова «Україна». І зараз, власне, Юлія Навальна, як ти сказав, фронт-вумен цього руху, теж про війну, яку треба припинити, вона говорить. То на кого напав? Де? Яку війну? Можливо, Мозамбік на когось напав, там, я не знаю. Так. Треба подивитися новини світові. І, власне, питання. Чому вони уникають слова «Україна»? Чому? Тому що це відповідальність. Сказавши слово «Україна», ти маєш збирати гроші на ЗСУ. Ти маєш бути повністю на боці України. Не може не бути зараз на боці України в такі вирішальні часи, коли доля України взагалі під сумнівом. І дуже важко зараз і на фронті, і всюди, коли багато так викликів, сказати Україні нічого не робити для України, це неможливо. Вони чітко це знають. Вони не беруть ніколи на себе зайвих обов'язків. Це така шахрайська позиція. Це позиція, я не знаю, якогось, дійсно шахрая, який ніколи там нічого зайвого на себе не бере, а лише користується іншими обставинами, людьми, війнами. Це підлість, це лицемірство, але це притаманно росіянам більшості. Тому я не здивований, і ти, я певен, не здивований. Я, до речі, не повністю відповів на перше запитання. Зрештою, для чого я все це перелічив? Всіх їх, з ким можна, треба мати справу? Лише з дієвими особами. З людьми, які кажуть і роблять правильні речі. А не з тими, хто мовчить про Україну, або там істерики якісь влаштовують десь там по Кіпрах. Так? Це просто нефункціонально, у нас немає на це часу, немає натхнення, і просто навіть згадувати про них, це вже марнування часу. Тобто, бачимо, хто за Україну, хто може і хоче збирати гроші, будь ласка. Це люди, з якими можна працювати. Звісно, не на рівні президента, там, не на рівні там, може, Верховної Ради, поки вони не сформували таку єдину, абсолютно чітку групу бойової опозиції, скажімо так, за війну з Росією. Так? Але потім, коли вони це зроблять і будуть конкретні представники, з ними можна і треба мати справи. І легітимізовувати їх на міжнародній арені задля чого? Не задля того, щоб їм просто владу в Росії віддати, а задля того, щоб росіяни знали, що є інше, щось, якась альтернатива. Просто через це. Я не за те, щоб їх там підтримувати на шляху до влади в Росії. Це взагалі, я думаю, що Росія має бути зруйнованою. Але просто, задля того треба цих людей якось легітимізувати. Тому що не були легітимізовані такі, як навальністи, які в принципі абсолютно порожні, які в принципі паразити. Просто паразити. І вся решта, так? Значить, якби Ходорковський хотів допомагати, його теж з ним теж можна було б суто практично спілкуватися в Україні, але він грошей не дає на українську армію, тобто йде лісом абсолютно, так? Я, чесно кажучи, забув формулювання твого питання. Я ще не нагадаю, що останнє сказав. Що станеться, якщо ці люди, які, дійсно є процент росіян, які хотіли проголосувати за Навального. Його вбили, але все одно заклик такий. От вони прийдуть на ці виборчі дільниці. Між іншим, у них це дострокове голосування вже почалося. Вже можна зараз йти і писати «Навальний» в бюлетнях. Тут просто слово. Знаєте, я так скажу. Вибори. У мене є, Романе, альтернативний заклик до росіян. Слухайте уважно, росіяни. Я скажу мовою. Беріть що-небудь. И пишите «Навальный», либо слово из трех букв против какого-нибудь другого слова. Что угодно. В лифте царапайте себе, на стенке, в туалете, в школьном туалете, в туалете на работе.
Пишіть Навальний, де хотіте, вот, де угодно. Лише не в бюлетені, не в бюлетенях. Чому? Цей бюлетень одразу піде на смітник. Тобто ви розумієте, що ви робите? Ось ви берете цей так званий бюлетень. Ви пишете на тут Навальний, як вам радить його ці, ну, бенефіціари фінансові, так, цього бренду. Ви пишете Навальний, потім ви кидаєте в урну. А за півгодини після закриття ділянки цей папірець просто викидують, як і так беруть, і їх складають в таку папку і відрізають їм, ну, тобто каструють, так, щоб було зрозуміло, що це просто зіпсовані бюлетені. Це все, це все. Це шлях боротьби, тобто малювати все на туалетному папірі, протестувати. Протест на туалетному папірі, він абсолютно безглуздий, він самопринизливий. І краще, я ж кажу, в туалеті написати щось, що ви думаєте про Путіна, наприклад. Це вплине, принаймні, більше, ніж просто ви будете займатися цим просто, я перепрошую, якимось безглуздим хуйнізмом. В Криму зараз йде активний перепис населення і інформування про те, що вони не те, щоб можуть, а що вони мають прийти і обов'язково проголосувати на виборах. Тому що кожен думає, українець, про те, що це його свідомий вибір, а там це, як то кажуть, обов'язок. Ну і в разі, якщо комусь щось не подобається, то тут традиційна історія нам всім відома протягом 10 років. Знову ж таки, мені подобається оця риторика, як ти кажеш. Україна має говорити або ж заручатися підтримкою так званої російської опозиції. Ми знову повертаємося до того, що нас нібито ставлять в якусь меншу вартість, до того, що Україна має йти і шукати шлях. Всі зрозуміли іронічність мого запитання, я сподіваюся. Але звучало воно, я думаю, саме так. Ну, от, і не тільки від тебе. Це ж власна іронія була, що з пустим місцем нам пропонують знайти якусь спільну мову, щоб що? Щоб їх на українських танках завести в Кремль? Хай йдуть пішки. Романе, я вас помирю. Жінки завжди праві. В Україні принаймні так. Тобто не сперечайся, мовчи, неправильно сформулював, каюся, перепрошую. Каюся. Питання було не до тебе, питання до того, що воно так звучить у світі. Тому що традиційно Україна має йти на переговори з Путіним. Путін сказав, що він готовий до мирних перемовин. Україна чомусь ще й досі не готова до мирних перемовин. Коли ми говоримо про те, що це не перемовина, а капітуляція, нам говорять про те, що ви маєте знаходити спільну мову. І це має, воно постійно звучить в тому самому світі. Для мене головна проблема або ж головне там питання цієї опозиції, це в тому, що вони виступають проти корупції в Росії, а ми виступаємо за активну корупцію в Росії. Тому що чим більше вони розкрадуть грошей, тим менше вони витратять на озброєння, яке потім буде летіти на наші голови. Ну і, власне, вся опозиція, мені здається, яка є на території Росії, зараз знаходиться в Україні, називається вона РДК і Легіон Свободи Росії. Це дві опозиції, які наразі існують. Я з вами абсолютно погоджуюся. Я дуже вражений, небагато людей, тим більше з такого не нашого з Романом покоління журналістів, в яких є такий, стоїть такий тонкий фільтр на російські сенси. Дійсно, цими запрошеннями там до Байдена, цими там запрошеннями до Бореля, ці червоні килими під ногами будь-кого, не лише там Юлії Навальний, вони свідчать про те, що на Заході досі існує певних колах владних, певний, я не боюся цього слова, расизм стосовно українців. Тобто українець не може приходити кудись без старшого. Тобто з батьками приходь, кажуть українцям, так? Тобто обов'язково шукати якихось росіян. Ну, ми це з Ромою, ми просто формулюємо так вже, якось відстало, ми гальмуємо трохи, я перепрошую, цей такий тигар життєвого досвіду нас трохи гальмує. Ось, і ми так якраз про те, що якщо з кимось взагалі мати справу, то, звісно, не з позиції слабкого або підлеглого, або там другорядного, а з позиції, що ми визначаємо. Я сказав, ми верифікуємо російську опозицію, в принципі, це має бути наша позиція. Тобто, нічого про Росію без України. Ось так це має звучати. Бо вони, їх там багато різних. Там інфільтрація ФСБшними елементами, я думаю, там відсотків 50 серед них, так? І це ми маємо. Я би, в принципі, якби я був там
якимось експертом або людиною, яка складає якісь важливі суттєві рішення на Заході. Я взагалі віддав Україні верифікацію росіян, які кажуть, ми опозиціонери, добре, тоді нехай в Києві комісія скаже, перевірять вас, в тому числі там на детекторах брехні, значить, чи ви є опозицією, чи ви, може, і ФСБшники якісь просто заслані. А ми тут з вами марнуємо час і взагалі там вас підтримуємо. Тож я розумію, що це нереально, принаймні наразі, але в майбутньому я думаю, що так має бути. Але тут просто оце з вами, з усіма з глядачами зараз в етері знаходяться принаймні дві людини. Я маю на увазі з себе і Романа, які дуже добре розуміються на росіянах, на російській опозиції, на персоналіях, на організаціях, на їхніх попередніх там цитатах, на їхніх думках, на їхній мімікрії тощо. Але я щось жодного разу не чув, щоб хтось, хоча б через когось, сказав, ой, пане Айдара, а можете там проконсультувати нас по там опозиції, або пана Романа. Я не знаю, може до Романа звертаюся, може він там на постійному зв'язку з нашими відповідальними людьми, але я не бачу, чесно кажучи, такого. Це все хаотично, це все несистемно. Причому система має бути не лише у співпраці з дієвими особами, які на Заході, не в Росії, які на Заході зараз на щось кажуть там на підтримку України і роблять щось на підтримку України. А ще є така галузь, яка взагалі не оброблена ніяк, там немає праці, немає руху нікуди. Це робота з національними меншинами Росії, з корінними, точніше, народами Росії та Російської імперії, окупованими. Є персоналі, є конкретні люди. Я навіть знаю декількох людей, з якими Україна може і має працювати наполегливо, і постійно, і голосно, і бути їхнім підсилювачем їхнього голосу в Європі, там, на Заході загалом. Але ми скажемо так, що нам на це сил не вистачає. Я перепрошую, мені здається, що все ж таки ми просто трохи нехтуємо тим, що ми можемо руйнувати російський рейх із середини. І це, до речі, така буде допомога нашої армії, що її трудно переоцінити, бо рейх цей завоювати ми не зможемо. У нас немає фізично таких сил і ніколи не буде. Завоювати ми їх не зможемо. Ми їх маємо зруйнувати. А руйнувати їх ми можемо, в тому числі і великим чином, за допомогою національних рухів, які будуть ненавидіти росіян, які будуть висловлювати їм свою неповагу, а зрештою це все просто буде закінчено розпадом Російської імперії у її сучасному вигляді, що абсолютно є на користь Україні, це зброя України, яку ми маємо набагато активніше використовувати, якщо ми хочемо перемогти. Айдаре, дякую тобі за час, за твої думки. Від себе додам, що цікавляться деякими російськими персоналями, але не опозиціонерами, а тими, хто, в принципі, зараз і формує тим чи іншим в тій чи іншій мірі російську фашистську політику. З нами був Айдар Мождабаєв, керівник кримсько-татарського каналу АТР. І Кать, так. Мені дуже сподобалась ідея Айдера з приводу того, що треба знаходити спільну мову з російськими окупованими народами, з чеченцями, наприклад. Я переконаний, що навіть з Рамзаном Ахматовичем Кадировим з цього приводу можна говорити і домовитися по деяким питанням з ним буде легше, ніж з Путіним. Я згадав тут таку річ, якось у мене була дискусія на російській редакції «Радіо Свобода». І, власне, там от були ці розмови з приводу майбутнього Росії, там і так далі, і так далі. Так я їм зразу сказав, що от якщо хтось звинувачує Сполучені Штати, що от вони хочуть там розвалити Росію, то це брехня. Чому? Тому що на сьогоднішній день американська радіостанція «Радіо Свободи», російська редакція, вона мовить виключно на русском язикі. І якщо ми зафіксуємо, що вони почнуть мовити чеченською мовою, мовою там інших народів, там бурятською і так далі, і так далі. Я тут навіть трошечки запнувся. Чому? Тому що ніхто не розглядає Російську Федерацію як територію, де багато потенційних незалежних держав. Так от, наразі цього немає. І так, це дійсно, мабуть, найбільш такий важливий важель, на який
нам треба тиснути. А Юлія Навальна, коли зустрічалась з Байденом і, власне, з Борелем, зрозуміло, всі ці питання в частині співчуття їй були сказані, але ж вона мала змогу сказати одну річ. Дайте Україні зброю, щоб Збройні Сили помстилися за мого чоловіка. Вона би могла просто сказати банально, дайте Україні зброю для того, щоб я мала можливість повернутися і відвідати могилу свого чоловіка. Не треба говорити про те, щоб Україна перемогла. Не треба говорити про те, щоб українці зберегли свої життя. Щоб ти мала можливість повернутися к собі на родину і відвідати могилу свого чоловіка. Все. Кать, таке враження, що ти теж скептик щодо російської опозиції, як і я. Є таке. Єдина опозиція, яку я визнаю, я вже сказала, РДК і Легіон Свободи, і мені сподобалась фраза президента України, який сказав про те, що зараз треба робити все можливе для того, щоб довести вартість хорошого русского до 1000 доларів.